подій в Україні та світі дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. День пам'яті та примирення. Як в Україні та державах Європи згадували жертв Другої світової? Вибух у Марганці, суперечка чи необережність? Чому одна людина загинула і п'ятеро у лікарні? Світлини для його світлості. Синові принца Гаррі та Меган Маркл влаштували першу фотосесію, на кого схожий малюк. Червоні маки, флешмоби, уроки про історію Другої світової та навіть велопробіг. День пам'яті та примирення відзначили по всій Україні. Подробиці в матеріалі наших кореспондентів. На грудях мак, у руках квіти. Вшанувати українських вояків жителі Рівного зійшлися біля меморіалу слави. 94-річний рівнянин Петро Дерибон береже спомин про Другу світову і донині. То була війна, то була м'ясорубка, а я в ній був. Я пройшов від Смоленська за Берлін. Був тяжко поранений, в Росію під Москву попав. Лічився в госпіталі 4 місяці, після госпіталі знов на фронт. До 74-ї річниці перемоги над нацизмом у Рівному дожили 75 ветеранів. Поряд із сивочолими дідусями і бабусями – родичі тих, хто загинув у АТО. У нас іде війна, і гинуть наші діти, так як гинули колись. У мене тато теж воював, був поранений тяжко. Мені це біль знайома. До підніжжя монумента слави містяни поклали живі квіти, а півсотні дітей влаштували флешмоб. У вишиванках із маками прийшли на заняття учні однієї з чернівецьких гімназій. Перший урок про справжню історію Другої світової. Наймолодші самі зробили червоні квіти, як символ пам'яті про усіх, хто загинув у боротьбі за мир. Саме мак, тому що мак червоного кольору, як кров. Паперові маки діти прикріпили до жовто-блакитного панно у фойє гімназії. Вони є справжніми маленькими українцями. І я впевнена на 1000%, що саме ці діти, їм належить майбутнє. Ушанували пам'ять загиблих і в Івано-Франківську. Люди зібралися біля братських могил солдат, які полягли під час визволення міста в Другу світову війну. 93-літня Анна Яківна на фронт потрапила ще школяркою. Їй тоді ледь виповнилося 15. Усю війну працювала медсестрою в госпіталі. Тяжко, так тяжко, що ми в бумажних мішках отримали сухарі і розмачували їх в воді. Вот в грунтовой, где вот стелили четырехслойные марлевые салфетки, вимачували і так спасали свою жизнь і своїх ранених. Після спільної молитви учасники заходу пом'янули загиблих хвилиною мовчання і поклали квіти до монумента слави. Після цього традиційні залпи в повітря. У Кропивницькому пам'ять полеглих українських воїнів вшанували на Алеї Слави. Ми, по-перше, прийшли вшанувати пам'ять героїв з такими почуттями благодарності. Прийшли к ним, щоб сказати спасибо. А в Харкові для ветеранів-залізничників влаштували ретро-подорож. У складі потяга справжній паровоз, що працює на вугіллі, та вагон, збудований у 1941-му. Як сільська печка. Розжигається дрова, забрасується вуголь. Піднімається пари, паровоз. 3-4 часа вже запущений на ходу. А в найбільшому парку міста молодь засіяла алею червоними маками. Вона нагадуватиме відвідувачам про тих, хто поліг у Другій світовій. У Запоріжжі День примирення відзначили не лише офіційними урочистостями, а й велопробігом під гаслом «Єдність в ім'я перемоги». Марина Шкода маршрут здолала з 8-місячним немовлям. Учасники проїхали 300 населених пунктів і сьогодні прибули в обласний центр. На площі Героїв Майдану вони прикріпили до мапи Запорізької області червоні маки. Артем Антоненко, подробиці, телеканал «Інтер». На Київщині полеглих вшановували від самого ранку. На урочистості прийшли і ветерани, і політики. Як усе було, бачила Юлія Жешко. Пам'ятаємо війну, бережемо мир. Цими словами розпочався день вшанування загиблих у Другій світовій. У селищі Гатне, що під Києвом, про полеглих згадали не лише на словах. Тут перезахоронили чотирьох безвісти зниклих бійців і жертв Другої світової. Сьогодні сімох. Експерти встановили, що загинули вони на самому початку війни. Сьогодні, напередодні Дня Великої Перемоги, ми з вами,
приймаємо участь в траурній церемонії поховання наших бійців і офіцерів радянської армії, які загинули, захищаючи столицю нашої батьківщини. Вони загинули на початку війни, в самий важкий її час. Це потім був Сталінград, це потім була Курська дуга, це потім було взяття Берліну і перемога над фашизмом. А вони цього не дочекалися. І я перш за все хочу подякувати бійцям пошукового отряду «Дніпро, Україна» за те, що вони більше 10 років, рок за роком, повертають з небуття наших героїв, повертають наших бійців, ховають їх за християнськими звичаями. Дякую вам, хлопці, дякую вам, дівчата, за вашу благородну працю. Проте із сімох загиблих ідентифікувати вдалося не всіх. На жаль, деякі прізвища так і залишаться невідомими. Навіть могила з табличкою «Невідомий солдат», але для нащадків має залишитись пам'ять про полеглих. А це надзвичайно важливо, переконані ветерани. Кажуть, ті страждання, що країна пережила в 40-х роках, варто пам'ятати. Мені не було ще 16 років. Я добровольно вступив в армію. Півтора роки провоював. Два рази був ранений. Я річ, що був у партизанах. От. Мені тоді було 13 років. Всі з сім'ями, тому що якщо батько йде у партизани, а сім'я там всю сім'ю розстрілюють. Я вже у Вишньому один партизан залишився. Нас було шестеро. Німці, значить, у нас комендант був такий, то не дай Бог застане, та там хтось сидить. Це і збивали. А скільки молодежі? Я 26, а в нас по 25-й год. От, всі, хто, ну, дай Бог, активних, трудолюбивих. От. Вивезли в Германію. Подібне перезахоронення солдат відбувається не вперше. Пошукові групи працюють на всій території України, і кількість знайдених жертв вимірюється тисячами. Ми це проводимо на протязі вже 15 років. От тут похоронено майже тисяча бійців і командирів Совєтської армії. Вчора поисковий отряд «Дніпро, Україна» проводив перезахоронення на Волині. 61 бійця похоронили. Сьогодні ми похоронили 24 бійця. І от це ми робимо два рази в рік. На День Победи і День освобождения Києва. Пам'ять, яка в нас є, яка буде в наших дітях, яка буде в наших внуках. Пам'ять за ту велику і великостраждальну війну, яку пройшли ви. Ветеранів, які були присутні на заході, можна порахувати на пальцях. Дехто приїхати вже не може, не дозволяє здоров'я. Адже в середньому кожен учасник Другої світової вже досяг 95 років. Тут присутствує 51 учасник Великої Отечественної війни. 51. Їх менше з годами, вони всі старі, пожилі люди. І дай Бог їм щастя, здоров'я, щоб вони ще довше були з нами. І ми повинні для них це робити праздником. Для них, для всього народу. Це день святой, і ми нікому не дадим його забути. Ми нікому не дадим очернити пам'ять наших бійців, які освобождали Україну. І для цього ми всі тут. Учасники поклали квіти до меморіалу загиблим солдатам. За словами ветеранів, 8 травня об'єднали в собі і свято, і безмежну скорботу. Наші діди, отці і матері воювали ради мира на земле. Это они ковали эту победу. Проте за рік їх може стати іще менше. Саме тому і День пам'яті, і День перемоги – національні дати, які повинен шанувати кожен. Юлія Жешко та Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Привітали сьогодні ветеранів, які живуть у населених пунктах так званої «червоної зони Донбасу». Представники гуманітарної місії Нацплатформи «Жінки за мир» на чолі з народним депутатом Наталією Королевською приїхали в села, що на лінії розмежування. Жінки передали ветеранам подарунки та гуманітарну допомогу, яку збирали в усіх областях країни. Є ще в нашій країні настоящі ветерани, настоящі герої. Живые легенды нашей страны.
И, конечно, в канун Дня Победы для нас это большая-большая честь поздравить, пожелать здоровья, главное, потому что вы нам очень нужны, чтобы были вместе, были рядом. Мы всегда очень благодарны за поддержку, за вашу мудрость, за вашу силу, за волю. Пам'ятні заходи з нагоди закінчення Другої світової відбулися і в Європі, зокрема у Великій Британії, Франції та Німеччині. Як шанували полеглих, розкаже Тетяна Логунова. Берлін – радянський меморіал загиблим воїнам у самому центрі міста. Його відкрили одразу після закінчення Другої світової. Саме тут в останні роки проводять заходи з нагоди Дня пам'яті і примирення. Щоб віддати шану мільйонам полеглих, українські дипломати запросили на церемонію колег з інших посольств, представників німецького уряду і депутатів Бундестагу. Ми п'ятий рік поспіль святкуємо, відзначаємо 8 травня саме у такий спосіб. І мені здається, що за цей час ця дата стала так само і для наших німецьких друзів насамперед особливою подією. І мені здається, що вправді всього 5 років минуло, і ми можемо говорити про те, що ці жертви, які українці понесли під час Другої світової війни, ці жертви так само стали видимі і відчутні для наших німецьких друзів. Вони це розуміють, вони вшановують разом з нами. Із маківками на одязі і живими квітами в руках до меморіалу прийшли й українці, які живуть у Німеччині. Це гарна традиція, була започаткована десь 4-5 років тому, і вона просто дуже гарно вписалася в ситуацію, яка склалася на світовій політичній арені. І українці знають про цей день, і я думаю, що сьогодні дійсно буде багато, тому що з кожним роком українцям сьогодні приходиться більше і більше до пам'ятнику. А це вже інша європейська столиця – Париж. Якщо в Німеччині 8 травня – день звільнення від нацизму, то у Франції – день перемоги і закінчення Другої світової в Європі. Заходи вже традиційно проводять на найвищому рівні. Сьогодні в церемонії біля Тріумфальної арки взяв участь президент Еммануель Макрон. Він поклав вінок до могили невідомого солдата і поспілкувався з ветеранами війни. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці – Європейське бюро телеканалу «Інтер». Більше як півмільйона громадян планують взяти участь у масових заходах до Дня перемоги над нацизмом 9 травня. Тож усі підрозділи МВС працюватимуть у посиленому режимі. Правопорядок забезпечуватимуть понад 16 тисяч поліцейських. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Він також нагадав про заборону використання символів тоталітарних режимів. Порушникам загрожує кримінальна відповідальність до 10 років ув'язнення, а за георгіївську стрічку передбачена адміністративне покарання. Торік за це притягли до відповідальності 20 людей. На масових заходах неприпустимо і заборонено в будь-якій формі мати з собою зброю, холодну зброю, ножі, вогнепальну, безумовно. І в першу чергу хочу наголосити на тому, що і будь-який макет або там елемент вогнепальної або іншої зброї є забороненим. Хочемо вкотре нагадати про неможливість використання будь-яких символів тоталітарних режимів комуністичного і нацистського під час проведення тих масових заходів, які відбудуться 9 травня. І тому ми закликаємо усіх в цей день утриматись від будь-яких конфліктних ситуацій. Україна – це держава демократії та реформ. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман на зустрічі з міністром закордонних справ Канади Хрістою Фріланд. За його словами, на початку липня в Торонто відбудеться конференція з питань реформ. Туди запросять інвесторів, аби залучити їх до розвитку бізнесу в Україні. Володимир Гройсман переконаний, це буде не форум гасел, він дозволить досягти практичних результатів. Ми зможемо поговорити про ті завдання, які були виконані в попередній період, і про те, що нам потрібно зробити, разом консолідуючи зусилля наших міжнародних партнерів для досягнення цілей тих змін, які ми сьогодні впроваджуємо. А це мова йде про нову якість національної економіки, освіти, медицини,
судової системи. Ми вважаємо, що це буде прекрасна можливість для України розказати світові про те, що вже зроблено, і говорити про які є плани на майбутнє. Ми запрошуємо повно інвесторів міжнародних, і ми є переконані, що у вас буде багато дуже позитивного їм розказати. І це є важливий момент. Про пам'ятні дати 8 і 9 травня говорили сьогодні і на засіданні уряду, а ще про російські паспорти, які будуть отримувати жителі окупованих територій, та про долю медичної реформи. Не обійшлося також без нових кадрових призначень, продовжить Олена Зоріна. Почали сьогоднішнє засідання уряду із хвилини мовчання у пам'ять про загиблих як під час Другої світової, так і під час нинішньої війни на сході країни. Фашизм, нацизм. Він нікого абсолютно не пошкодував. І українці у цій жахливій, страшній війні відіграли щодо досягнення перемоги ключову роль. І я думаю, що це ніхто не може оспорити. Але ціна була заплачена найвища. Мільйони, мільйони людських життів. І сьогодні наші молоді хлопці, герої, жінки відстоюють і виборюють наше право на мирне небо, на мир взагалі. Перше питання у робочому розкладі – видача російських паспортів жителям окупованих територій, зокрема Донецької і Луганської областей. Уряд затверджує розпорядження про невизнання цих документів. Також визначає перелік пунктів видачі і дату – 28 квітня поточного року. Це ознаки, за якими паспорти визнаватимуть недійсними. Вони будуть визнані незаконними при перетині державного кордону, а також використання на території нашої держави. Це наша чітка відповідь на агресивні гібридні дії по видачі фейкових паспортів громадянам України. Світовій спільноті пропонуватимуть зробити те саме. Також Україна готує новий санкційний список причетних до видачі таких документів. У перспективі урядовці хочуть позбавити отримувачів російських паспортів соціальних виплат і пенсій з боку України. Ознака дуже проста. Назва органу, який їх видає. І в кожному паспорті ви можете побачити відповідно до класифікації номер установи або органу, який видає такі документи. Тобто це обов'язкова умова до будь-яких документів будь-якої країни. Це два міста зараз визначені – село Покровське і Новошахтинськ Ростовської області. Далі взялися за медичну реформу. Безкоштовна діагностика вже з другого півріччя і ні – лікарням для обраних з наступного року. Ось плани Міністерства охорони здоров'я. І якщо восени парламент затвердить нововведення, то вже з 2020-го на українців чекатиме гарантований пакет медичних послуг. Те, за що платити не треба. Пілотний проект вже діє на Полтавщині. Ми не фінансуємо стіни і ліжка, а ми оплачуємо конкретно надану допомогу в конкретній лікарні конкретному пацієнту. І саме ця система пошириться на всю Україну з наступного року. Це фактично прообраз державної страхової медицини. Тобто все буде налаштовано так, щоб страхова медицина просто спокійно почала працювати. І тому змінюється система на первинній ланці. Наостанок кадрові призначення. Тепер вже колишнього заступника міністра фінансів Сергія Верланова затверджують на посаді очільника податкової служби. Він переміг у конкурсі. В пріоритеті, каже головний податківець, кадрове оновлення і наповнення бюджету. Бо рік складний. Подвійні вибори і період пікових виплат за міжнародними позиками. Олена Зоріна, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Якщо влада позбавить пенсії і соціальних виплат жителів Донбасу, це тільки поглибить кризу в країні, вважає Юрій Бойко, засновник опозиційної платформи «За життя». Така ініціатива уряду суперечить Конституції та міжнародним зобов'язанням щодо захисту прав людини, зауважив політик. Якщо влада піде на цей антиконституційний та антигуманний крок, опозиційна платформа «За життя» оскаржуватиме це рішення в суді. Повернути мир в Україну та зупинити репресії проти її громадян зможе тільки нова парламентська коаліція і новий уряд народної довіри, наголосив Бойко.
Програма «Доступні ліки» працює неефективно. На цьому наголосив народний депутат Сергій Каплін. За цією ініціативою пацієнти можуть безоплатно отримати препарати від серцево-судинних захворювань, діабету та астми. Однак Рахункова палата розкритикувала збільшення витрат на закупівлю ліків. Є також інші зауваження, зокрема, чиновники МОЗу викреслили з переліку деякі життєво необхідні препарати для онкохворих дітей. Хоча в Міністерстві охорони здоров'я стверджують, ціни на ліки під час їх закупівлі зменшилися. Рахункова палата теж ретельно проаналізувала законність і ефективність використання коштів державного бюджету в рамках цієї програми. Висновок негативний. Я звертаюсь до урядів-партнерів нашої країни за кордоном, до Національного антикорупційного бюро, до Генеральної прокуратури і Служби безпеки України. Перше. Міністр охорони здоров'я Уляна Супрун має бути негайно відсторонена від своєї посади. Друге. Правоохоронні органи мають розслідувати факти, викладені у звіті Рахункової палати. На передовій сьогодні загинув український військовий. Бойовики обстріляли позиції наших бійців 5 разів, здебільшого на Донеччині. А от минулої доби гаряче було на Луганському напрямку. Супротивник застосовував міномети, артилерію та навіть танки. Там побував Ігор Лавонок. З міномета, ДШК, БМП. В будь-яке час може вихід бути. Луганщина – гаряча ділянка фронту поблизу Троїцького та Новозванівки. Вже від опівдня тут лунає канонада. По українських опорниках працює ворожа артилерія. Це ми по ночах підстраювали все. Бо тут нічого не було. Бійці розповідають, що найменше раз на тиждень окупанти б'ють по цій позиції з великих калібрів. Укріплення не витримують, зате витримують люди, які знову і знову буквально вгризаються в цю землю і боронять її нерідко навіть ціною власного життя. Смертники. Бо, ну, хрест поставили, яка одна позиція, бо зразу було 2 приходи, а тепер тільки обстріл, вони починають сюди накладати. Ми їх бачимо, вони сюди накривають, щоб ми їх не бачили. Напередодні в день найманці почали гатити по армійцях з важких мінометів. Усюди вирви. Прилетіло зо 20 снарядів. На щастя, ніхто з наших бійців не постраждав. Несмотря на те, що в нас перемир'я, ми мовчали, ну, а їм по барабану. Чи перемир'я, чи не перемир'я. Вчора нас тут в течение 2 годин накривали 120-ми. І по звуку таке було, як навіть працювала рапіра. Було пару вистрілів до станка. В окопах з-поміж солдатів зустрічаємо ось цього юнака. Русланові 20. Позивний татарин, бо має предків серед кримських татар. Хоча родом парубок з нині окупованої Макіївки. Я народився в Україні. Не там, де в ДНР, а в Україні. Я знаю, що це українська земля. Я вчився там в школі. Це Руслан пояснює мотиви, які спонукали його взяти до рук зброю. Хлопець воює вже 2 роки. На фронт попросився щойно, досягнув повноліття. Батьки навіть не одразу дізналися, що син на передовій. А тут же ж можуть, ну, не дай Боже. Я знав, на що я йду. Тобто, це не є проблема. Ну, як не є. А скільки 14 року погибло хлопців? Теж багато. Багато. І до сих пор гинуть. Своє життя хлопець планує пов'язати з армією. Має мрію повернутися в батьківську хату, яка нині під окупантами. Для цього обрав і життєве кредо – слова Кобзаря. А своїм землякам, котрі воюють на тому боці, Руслан передає послання. Ребята, одумайтеся, що ви робите? Зараз іде інформаційна війна, дуже сильна. Вам промивають мізки. Одумайтеся. В Луганській області Ігор Левонок, Дмитро Курченко, Віталій Юденко. Подробиці телеканал «Інтер». Президент України Петро Порошенко наголосив на підвищенні грошового забезпечення військовослужбовцям, які боронять українську землю на лінії зіткнення. Про це глава держави заявив на зустрічі з міністром закордонних справ Канади Хрістою Фріланд. Сьогодні немає військовослужбовця, який буде получати менше 27 600 гривень в середньому заробітна платня. Грошове забезпечення буде більше 30 тисяч гривень. Як я обіцяв, майже тисяча гривень в день український військовослужбовець на фронті буде отримувати. Хочу сказати, що ми починали з 600 гривень в місяць.
Україна може отримати понад 75 мільярдів доларів доходу за рахунок реалізації унікального транспортного проєкту високошвидкісної магістралі. Транспортного коридору, який дозволить значно скоротити час доставки товару із Китаю в країни ЄС. Як розвивати проєкт? Про це в Києві говорили політики, промисловці та підприємці. Докладніше – далі. Залучити понад 20 мільярдів доларів інвестицій, створити півмільйона робочих місць та підняти вітчизняне машинобудування – Україна може стати центром унікального транспортного коридору – високошвидкісної залізничної магістралі, що з'єднає Китай та Євросоюз. Ця ініціатива об'єднує більше 63% населення нашої земної кулі. Це, коли ми будемо говорити про економічний ефект, це просто астрономічні цифри. За планом, швидкісна колія тягнутиметься від кордону з Китаєм через Казахстан, Киргизстан, Узбекистан до Каспійського берега. Звідти морем вантажі потраплятимуть в Баку і до Чорноморського узбережжя Грузії. Далі по Чорному морю і вже територію України вантажі рушатимуть до ЄС. Це буде національна мережа, єдина мережа, яка фізично інтегрує Україну з Євросоюзом. На один долар прямого транспортного ефекту у вигляді збільшення доходів кожної з країн від транзиту отримаємо щонайменше 3-4 долари позатранспортних ефектів. І я впевнений, що подальші дослідження покажуть, що це і 8, і 9 доларів. Швидкість руху потягів складає до 300 кілометрів на годину. Для цього побудують понад 7 тисяч кілометрів нових колій. Це дозволить скоротити час доставки китайських товарів в Європу до 7 днів, замість нинішніх 40. Магістралю зможуть користуватися і пасажири. Проєкт «Один пояс, один шлях» абсолютно відповідає стратегічним національним інтересам України. По-перше, виходячи з нашого географічного розположення, величезного транзитного потенціалу. Нині за право стати центром нового транспортного коридору конкурує і Росія, де запропонували свій аналог, менш зручний і набагато довший. А отже, для України високошвидкісна магістраль – проєкт стратегічний. Ми говоримо про проєкт, який включає в себе політику, безпеку, економіку десятків країн. Другу задачу, яку я тут бачу, це, звісно, стати регіональним лідером цього проєкту. Якщо ми говоримо про країни Центральної Азії, Кавказу, мені здається, це нам під силу. Саме Україна має стати центром нового транспортного хабу, вважають розробники проєкту. В перші 10 років будівництва і експлуатації можливе отримання доходу порядка 75 мільярдів доларів. Всі можливості маємо для того, щоб перевооружить наше транспортное машиностроение, перейти на те технологии, которые сегодня обладают Европа и Китай. Порядка на 22 миллиарда долларов необходимо построить подвижного состава. І, в принципі, це все можна зробити в Україні, спільно з Китаєм. Проект активно підтримують і в Піднебесній. От нашої команди підтримуємо таку ініціативу. Іменно то есть реализация взаимосвязанности инфраструктуры под рамкой «Один путь» является одним из самых важных направлений. Вже восени у Києві планують провести масштабний економічний форум за участі президентів 8 країн-учасників проєкту. І після залучення інвестицій якомога швидше почати реалізацію проєкту. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер». Збіднів чи хитрував? Газета «Нью-Йорк Таймс» опублікувала сенсаційне розслідування, за яким Дональд Трамп за 10 років втратив понад мільярд доларів. Чому так сталося і як цей факт пояснив сам президент? Дмитро Нопченко з'ясовував фінансовий бік питання. Дональд Трамп завжди хизується своїм багатством, стверджуючи, його статки близько 10 мільярдів доларів. Хоча журнал Forbes обережно пише лише про 3 мільярди. І ось зараз газета New York Times з'ясувала, за 10 років, із 85-го по 94-й, бізнес, що належить Дональду Трампу, казино, готелі і житлові будинки, зазнав рекордних збитків, втрати перевищують мільярд доларів. І про відсутність прибутків Трамп заявляв щороку. Ось газета і ставить питання, чи то президент не такий вже хороший бізнесмен, як всім розповідає, чи то збитки він малював спеціально, щоб податки не доплачувати. Бути в очах країни невдахою Дональд Трамп не захотів і зізнався, як зазвичай у Твіттері, справді в межах закону ухилявся від податкових виплат і написав, мовляв, усі так робили.
Завжди було бажання продемонструвати збитки з податковою метою. Майже всі забудовники це робили і часто передомовлялися з банками. Спорт такий був. До того ж, дуже давня інформація вийшла назовні. І це фейкові новини. Украй недбала робота. Що в цій ситуації було краще – відбутися жартами, але поставити під сумнів свою компетентність або просто зізнатися в ухилянні від податків – тепер вже і не зрозуміло. Але Конгрес такою відвертістю обурений і ще наполегливіше почне шукати в діях Трампа-бізнесмена кримінал, якщо вже спецпрокурор Мюллер не знайшов його в діях Трампа-політика. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Набирає оберців скандал довкола технічного стану потяга «Коваль-Одеса». Фото в соцмережі показали обурені пасажири. Більше про це в наступному матеріалі. Потяг з сполученням «Коваль-Одеса-Коваль» – єдиний, що прямує з Волині до курортного міста. Відкрили рейс спеціально перед початком туристичного сезону. Має великий попит, бо заповненість 100%. Квитків у продажу немає вже до початку серпня. Саме цим потягом подорожують і наймолодші жителі Волинської області. Групи дітлахів везуть плацкартами в санаторій на відпочинок. Обурені пасажири характеризують цей поїзд одним словом – «скотовозка». При тому, що він давній, він ще й брудний, неймовірно, що, по-моєму, більше, ніж очевидно. Там і вікна якимись засобами замазані, типу клею ПВА. Це щоб народ наповну відчував себе, як на нарах, а не в поїзді. І не дивився у вікно. Задуха й сморід. Пасажири скаржаться на вкрай брудну білизну. У туалеті – антисанітарія. У коментарях жартують, пощастило, мовляв, що на дворі прохолодно, адже вікна у вагоні забиті наглухо. І якщо рухомий склад не змінять, уже незабаром пасажирам доведеться рятуватися від розпеченого металу крижаною водою. В Одеській області стріляли в депутата Верховної Ради. Сталося це на морському узбережжі. Нардепа поранено. Хто нападник? Подробиці скандалу з'ясовував Андрій Анастасов. Поранення в ногу отримав народний депутат від фракції БПП Олександр Урбанський. Кулю від травматичного пістолета лікарі вже вилучили. Загрози життю немає. Кров ще сочиться, тому що я сьогодні на перев'язку ще не успів. Усе сталося на курорті Сан-Джейка, де у політика дача. Урбанський розповідає, напередодні ввечері разом з дружиною пішов до друзів, які відпочивали у сусідньому міні-готелі. Сиділи, спілкувалися. Раптом з'явився власник закладу та з невідомих причин почав ображати компанію, зокрема й дружину нардепа. Урбанський каже, чоловік був на підпитку. Я його словесно попросив не оскорбляти його, після чого він попытався мене схватити за горло. Я поймав його руку і відтолкнув його. Там трава була, він на цій траві чуть підскользнувся. Він достав пістолет, произвел два вистріли. Готель має назву «Хуторок Узіни». Його господар Володимир Зінченко – колишній голова Білгород-Дністровської райдержадміністрації. Після інциденту в будинку експосадовця поліція знайшла кілька одиниць незареєстрованої зброї. Нападника затримали, розпочато провадження за статтею «Хуліганство з використанням вогнепальної зброї». Буде встановлюватися також інші кваліфікації після проведення експертних досліджень вилученої зброї. Стосовно стану алкогольного сп'яніння також призначені відповідні експертизи. Попередньо експертами встановлено, що візуальних ознак алкогольного сп'яніння у жодних з осіб не було. А ось в оточенні Володимира Зінченка стверджують, все було інакше. Мовляв, конфліктував саме народний депутат. За словами свідка інциденту, працівника готелю, він нібито бачив пістолет у руках Урбанського. Почала стрільба, і вони стояли, вже ругались, виходить, між собою. Там було темно, розумієте, я стояв за угла. Ну, я бачив чітко, що Курбанський цілі – це Володимира Ніколаєвича, і говорить, я депутат. Наразі слідчі опитують свідків, щоб встановити повну картину подій. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру власнику міні-готелю та обрання йому запобіжного заходу. Володимиру Зінченку загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Одного з постраждалих від вибуху у Марганці на Дніпропетровщині затримали. Ймовірно, саме через нього сталася трагедія, внаслідок якої загинула людина. Олена Мандалюк розкаже про це вичерпно. Серед місця Марганця в оточенні біля однієї з багатоповерхівок на вулиці Лермонтова напередодні ввечері прогримів вибух. За попередніми даними, здетонувала граната F1. На місці поліція знайшла чеку та кільце від неї. Очевидці кажуть, спершу був потужний удар, потім дим, а вже за кілька секунд почули крики постраждалих. Жінка, коли почала щось крутитися, у неї було видно, що щось в кухні тече. Потім вона відійшла ближче до клумби. І ухом ця сторона повністю покраснела. Якийсь чоловік там стояв,
Дим був сірий. Від потужного вибуху загинув 38-річний чоловік, ще п'ятьох людей поранило осколками. Серед постраждалих – патрульний, який приїхав на виклик. Ранення отримав один із працівників ГРПП, який знаходився на розстоянні десь 15-20 метрів. Осколочне ранення лівої ноги. Як уже сьогодні стало відомо, до лікарні потрапив і ймовірний винуватець інциденту. Це 47-річний місцевий житель, раніше судимий. У нього вдома правоохоронці знайшли гранату РГД-5. Зараз він знаходиться у лікарні під конвоєм. У зв'язку з цими обставинами ми перевіряємо інформацію щодо причетності саме його до цього вибуху. З Марганця до Дніпра в обласну лікарню Мнімечникова швидкою доправили найтяжче постраждало. Вона в реанімації. Каже, йшла до магазину, як раптом рвонула. Жінка знепритомніла, оговталась вже коли їй надавали медичну допомогу. Моя спина вже гаряча, потім коліно нічого не знаю. У жінки численні осколкові поранення голови, грудної клітки та ніг. Обработали всі рани. Один осколок стоїть опасно в околоушній області, возле візка. І нейрохірурги в даний момент думають, які дальніші операції необхідно провести. За попередньою інформацією, рвонули через те, що двоє чоловіків посварились, і один з них висмикнув гірчаку з гранати. За іншою версією, він просто хотів похизуватися і влаштував вибух. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Новонародженого сина принца Гаррі та Меган Маркл показали світові. Немовляті лише два дні, і всю зустріч із пресою він проспав. На кого схожий первісток Гаррі та Меган і яке ім'я вибрали правнукові королев, розкаже Світлана Чернецька. Першу в житті фотосесію малюк проспав. Він мирно сопів на руках у гордого батька, принца Гаррі. Хлопчик народився у понеділок вранці, і це вперше його показали світові. Це просто магія. У мене тепер два найкращі чоловіки в світі, тож я дуже щаслива жінка. У малюка дуже спокійний темперамент. Цікаво, у кого це він вдався? Подружжя запросило журналістів до Віндзорського замку. Саме в цьому залі торік справляли святковий весільний обід принца Гаррі та Меган Маркл. Кілька хвилин для фотосесії, молода сім'я поспішає додому. Так і не змогли вирішити, на кого ж схожий їхній первісток. У нього навіть є трохи волосся на обличчі. Чудово! Першими відвідувачами новонародженого стала її величність королева Єлизавета ІІ з чоловіком принцем Філіпом. Це восьмий правнук монарха і сьомий претендент на британський престол. Ім'я дитини оголосили буквально одразу після візиту прабабусі, очевидно, узгодивши із її величністю. Хлопчика назвали Арчі Гаррісон. Ми так раді за малюка. Ми теж. Так само не терпиться познайомитися з онуком дідусеві Чарльзу. Новина про народження хлопчика застала майбутнього короля в дорозі до Німеччини. Офіційний візит вирішили не переривати. Надзвичайно приємно бути знову в Берліні, особливо в статусі дідуся новонародженого онука. Додому дідусь повернеться із купою подарунків для малюка. Зокрема, президент Німеччини передав маленькому графу плюшевого ведмедика. Обов'язково передам. Своєї черги познайомитися з найменшим членом родини досі чекає старший брат Гаррі, принц Вільям. У нього троє дітей, тож, каже, має чимало порад для новоспеченого татуся. Я надзвичайно зворушений і з нетерпінням чекаю зустрічі з ними найближчими днями, коли все вгамується. Я радо вітаю свого рідного брата в товаристві людей, які постійно не досипають. Таке воно, батьківство, буде весело. Ми з нетерпінням очікуємо зустрічі з немовлям і вже хочемо дізнатися його ім'я. Ми раді за Гаррі та Меган і зичимо їм всього найкращого, особливо в наступні кілька тижнів, адже з першою дитиною це непростий період. Часу насолодитися першими днями батьківства у принца Гаррі немає. Вже завтра йому доведеться покинути первістка та дружину. Королівські обов'язки кличуть його до Нідерландів. Там принц запустить відлік часу до його головного проекту – ігор нескорених. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». В Україні готуються до першого турніру зі змішаних бойових мистецтв. Це дебютні змагання, які відбуваються під егідою Федерації ММА. Сьогодні в учасників було відкрите тренування. Який настрій у бійців, знає Богдан Вербицький.
Їх більше як 20, і до змагань вони готуються по-різному. Хтось самотужки, а хтось із тренером. Воно, щоб суперник двигався. Все, як в бою діло. Біл, уклонявся, питався атакувати. І хоча методи підготовки різні, мета одна – перемога в турнірі зі змішаних єдиноборств. Уперше змагання проводять під егідою Федерації ММА. Головне тут – чесне суддівство. Дуже часто буває, що приводять своїх бойців, тобто федерація толкає наверх своїх бойців, щоб на них заробляти гроші за рахунок ставок і так далі. Вот. Ми сторонники того, щоб такого не було. З нашої сторони, від федерації, показати, що у нас чесне суддівство, що наші судді і рефері кваліфіковані, щоб судити такі великі бої, грандіозні. Ім'я суперників учасники досі не знають. Відомі будуть тільки завтра під час зважування. Для прозорості у кожній ваговій категорії проведуть жеребкування. Ну, ми лично просто не знаємо, ребят, які там наступають. Ну, є. Неплохі, я скажу так. На визначення суперника чекає також Ілля. Хлопець займається змішаним єдиноборством і декілька років. Зізнається, бої без правил для нього більше, ніж хобі. Нравится, что ты можешь показать свой характер. Ты можешь даже быть не сильным, но если характером вывозишь, ты можешь выиграть даже сильно. Каждый раз, когда выхожу в клетку, я будто выхожу на войну. Мне нравится себя проверять, на что я способен. И это закаляет дух очень сильно. Крім того, це ще й змога набутися досвіду, переконує Павло. Чоловік тренує спортсменів понад 5 років. Цього року на змаганнях виступатимуть троє його вихованців. Ну, чтобы там лично кого-то побаиваться, то точно нет. Чтобы, возможно, кого-то хотелось, я думаю, то есть парни, с которыми хотелось бы, чтобы мои парни встретились. Чтобы был хороший бой, чтобы, наоборот, не было легкой победы. Чтобы можно было хорошо поработать и опыта набраться. Уже завтра в учасників контрольне зважування. Саме тоді вони дізнаються імена своїх суперників. А хто ж стане переможцем, буде відомо в п'ятницю. Богдан Вербицький, Даніель Косаковський. Подробиці телеканалу «Інтер». Чому підлітки з Денвера стріляли по однокласниках, як виглядає перший автобан для електроваговозів та хто з українців потрапив до списку найкращих футболістів світу? Про це та інше в нашому огляді. Поліція Колорадо обшукала будинок підозрюваного у шкільній стрілянині. Напередодні двоє учнів відкрили вогонь у навчальному закладі містечка Гайлендс Ранч поблизу Денвера. Одна людина загинула, восьмеро зазнали поранень. Обох підозрюваних затримали. Причини нападу поки що не встановлені. Місцеві ЗМІ повідомляють, що один зі стрільців зазнав знущань від школярів через бажання змінити стать. Семеро людей загинули під час стрілянини у гватемальській тюрмі. Поранених удвічі більше. Заворушення почалися після конфлікту між двома в'язнями у виправному закладі «Павон» на півдні країни. Регулювати ситуацію прибули 1500 солдатів і поліцейських. У тюрмі «Павон» утримують 4000 в'язнів, хоча вона розрахована на вчетверо меншу кількість. 2016 року через заколот там загинули 14 людей. У пакистанському місті Лахор прогримів вибух. Загинули 10 людей, ще майже 30 поранені. Рвонуло на поліцейському блокпосту поблизу найбільшого у Південній Азії суфійського храму Дата Дарбар. Під час теракту у храмі та біля нього перебували сотні паломників. За словами начальника міської поліції, основною мішенню підривників були поліцейські. Відповідальність за вибух взяла на себе група «Хізбул Ахрар», яка раніше відкололася від пакистанського «Талібану», що роками веде боротьбу із урядом країни. У Німеччині відкрили першу автомагістраль з підвісними електромережами для вантажівок. 14 кілометрів дороги між містами Вайтерштате і Мерфельден оснастили електроприводом і струмоприймачем. До середини наступного року планують вивести на випробувальну трасу 5 фур на дизелі з додатковим електродвигуном. Автобан тестуватимуть до кінця 2022 року. На його зведення виділили близько 30 мільйонів євро. Андрій Шевченко потрапив до списку найкращих футболістів світу за останню чверть століття. Рейтинг склало авторитетне британське футбольне видання 442. У переліку 101 гравець. Легендарний форвард, а нині тренер національної збірної України, на 52-й позиції. Очолив список найкращих футболістів нападник Барселони Лео Мессі. За ним форвард Ювентуса Кріштіану Роналду. А третім став нинішній тренер Реала Зінедін Зідан. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.